Друзі, привіт! В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Після цього відео ви самостійно зможете знаходити трендові товари, тому дивіться це відео до кінця. А поки підпишіться на мій телеграм канал там будуть всі креативи та опис товарів з цього відео. Лінк буде в описі. А ми починаємо. Заходимо в спецсервіс Адхорд. Г Україна, Дивимось оголошення, які зараз крутяться в рекламі. Бачимо креатив формат відео. Товар Толстовка ПЛЕТ ціна 899 гривень. Продають товар через інтернет-магазин. Далі дивимось по лінку рекламодавця. Скільки є оголошень? Їх 15. Оголошення додаються уже півтора місяці. Деякі оголошення крутились і по 15-30 днів. Подивимось далі по ключовому слову толстовка плед. Бачимо, є популярний плед «Худі» за 499-549 гривень. Цей товар добре продається, коли погода стає холоднішою. Також бачимо дуже популярні дитячі пледи. Продають пледи через інстамагазини та через ленінги. Взимку цей товар буде продаватись. 6 із 10. прекрасний план неперевершений. Друзі. А щоб заощаджувати ваші кошти на відправленнях в товарному бізнесі, вам потрібно використовувати фулфілмент компанію LP склад. Відправка всього 5 гривень, безкоштовне зберігання та повернення товару. Склад в центрі України. Залишайте заявку на сайті або пишіть в телеграм менеджерові для безкоштовної консультації. Контакти будуть в опису. Зараз будуть через 3 хвилини. А ми йдемо далі. Бачимо креатив формат відео: товар лосини на хутрі. Ціна 349 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень, їх 10. Відкручувались оголошення по 3-4 дні. Додавались протягом одного тижня, але зараз немає нових оголошень. Подивимось далі по ключовим словам: лосини на хутрі, лосини на флісі та просто лосини. Крім «лосин на хутрі, є альтернатива лосини на флісі. Продають товар в основному через інстамагазини ціни від 400 гривень і вище, звичайно, від. Якості лосин та креативу в рекламі залежать продажі. Товар буде добре продаватись, коли стане холодніше. Осінь, зима це сезон цього товару. Зазначу, зараз бачимо, що в жовтні та листопаді починають з'являтися оголошення. Але я не бачу ніяких ознак, що офер саме нашого рекламодавця зайшов. Тим паче, приблизно два останніх тижні нових оголошень немає: шість із десяти. У Мене ж очі слізми заливаються. А ми йдемо далі. Бачимо креатив формат фото. Товар, машинка для стрижки VGR. ціна 399 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця. Скільки є оголошень? 100 37. рекламодавець продає три різних тримера. Подивимось по ключовим словам: тример машинка для стрижки та VGR, VGR – це відомий бренд різних машинок для стрижки, і не тільки який продається на різне гео. Зазначу, що товар продається. Ми бачимо різні креативи, різні ленінги та бачимо різних рекламодавців. До речі, вперше запустив рекламу наш рекламодавець ще в кінці весни 2023 року. Року, тобто відкручує цей офер вже 6 місяців, 7 із 10. Що сказати, це фантастично. А ми йдемо далі. Бачимо креатив, формат фото. Товар, набір інструментів Makita 10 в одному. Ціна 5500 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 4. Всі крутились 2 дні. Подивимось по ключовому слову Makita. Та набір інструментів Makita – це відомий бренд, який виробляє різні інструменти. Ми бачимо, що продають цей товар через лендінги та інтернет-магазини. Є також оффери три в одному, коли поєднують три різних інструменти, наприклад, болгарка, лобзик, дриль. Але не завжди це вигідно, тому що потрібно знайти правильний офер, тобто основний товар, плюс подарунок, або правильний набір товарів, та головне правильну ціну. По нашому оферу, який ми розглядаємо, це явний тест товару, який крутився два дні. 10 різних інструментів за 5500 гривень не зайшов. Я би тестував товар локомотив цього виробника та тестував різні подарунки до основного товару. Оцінка 2 із 10 на набір 10 в одному. Це є жах. Йдемо далі. Бачимо кретий формат фото. Товар точилка для ножів. Ціна. 199 гривень продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку, скільки є оголошень, 6. одне оголошення з нашою точилкою. але рекламодавець зараз її не відкручує. Далі подивимось по ключовому слову «точилка». Бачимо не так багато оголошень. Останнім часом на рекламу точілок. Деякі рекламодавці відкручували цей офер і по 15 днів і більше. Це означає, що він продавався. Також зазначимо, що інші офери з точілками продавалися і по 249 гривень. Якщо оголошення спіймає свою аудиторію в рекламі в Фейсбук, офер буде продаватися, але мінус цього товару це невисока маржа. 6 із 10. Як тобі таке, Ілоне? Друзі, а щоб швидко протестувати будь-який товар, потрібно запустити рекламу та мати лендінг. Лендінг можна зробити на конструкторі сайтів LP Mobi. Там є безкоштовний тариф та шаблони всіх конверсійних лендінгів. при реєстрації. Подарунок топ 5 ніж на весь рік. Лінк буде в описі. А на цьому все пишіть в коментарях, як вам ця рубрика. Далі будемо розбирати ще більше. Товарів. З вами був Олександр Луценко та рубрика Пошук трендів. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити черговий тренд. До зустрічі!